Доброго вечора, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. Наступних майже 30 хвилин спілкуватимемося про розвиток Прикарпаття, зокрема на прикладі Надвірнянщини. Спілкуватимемося з гостем, який завітав до нашої студії, безпосередньо представляє як і місто Надвірне, так і Надвірнянський район. Це пан Михайло Іваночко, депутат Івано-Франківської обласної ради, фракція «Свобода», заступник голови депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики та регламенту, а також голова наглядової ради благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». Все назвав, так? Глядачів також долучаємо до нашої розмови за номером телефону 55 60 00. Телефонуйте, задавайте запитання нашому гостеві щодо, власне, життєдіяльності, зокрема, на Надвірнянщині, щодо сьогоднішньої теми. Ми розпочнемо з останнього, тому що Надвірнянщина часто згадувалася під час ліквідації, під час негоди, яка відбувалася нещодавно, так? На Прикарпатті, взагалі в Західній Україні. Яка ситуація на сьогодні? Чи багато сіл, багато будинків постраждало на території району, зокрема на Надвірні? Яка ситуація от на сьогодні? Ну, вітаю вас всіх, шановні телеглядачі, Христос Воскрес. Ну, стосовно повені, яка відбулась у нас на Надвірнянщині, це є дуже так проблемно, але зразу відреагували, як депутат Івано-Франківської обласної ради і мій побратим, друг Василь Санатович, ми відреагували з запитами в обласну раду, зверненням в обласну державну адміністрацію до пана Гончарука, подані запити стосовно подолання цих наслідків, щоб виділені були кошти з обласного бюджету і зверненням у фонд регіонального розвитку держави, до держави, щоб виділити кошти для подолання наслідків аварії. Це і стихії, я вважаю, що це і аварія, і стихія, тому що в нас такі населені пункти, як Гвізд, Битків, Молодьків, постраждали чи найбільше на Надвірнянщині. І питання в тому, що зараз люди піднімаються, приїжджають в районну державну адміністрацію, районну раду, просять допомоги, адже на даному етапі наслідки ще не подолані і фінансування ніякого не виділено. От зараз на днях буде сесія районної ради, володію ситуацією, зараз будуть виділені якісь кошти для цих населених пунктів, але потім що рішення, це стосовно районного бюджету, стосовно обласного, рішення ніякого потім що немає, чекаємо відповіді, адже звернення ми подали і чекаємо відповіді на реакцію обласної державної адміністрації. Які найбільше села постраждали, так, якщо, можливо, пам'ятаєте, приблизно кількість будинків і яка ситуація з інфраструктурою, тому що знаю, що в багатьох районах внаслідок повені та внаслідок негоди пошкоджено багато мостів, іншої інфраструктури важливої, тобто навіть і освітні заклади, і медичні заклади. Ну, селище Битків, де розмиті повністю дороги, як на Битківчик, так само і в центр селища, село Гвізд, село Молодьків, де зруйновані мости, де зруйновано більш як 500 садиб, де зруйновані огорожі, де зруйновані господарські будівлі, підтоплені будинки. І люди дуже стурбовані цими всіма діями. І саме прикро те, що зараз, потім, що нема руху від керівництва держави. Але сподіваюся, що зараз будуть якийсь рух, почнуть допомагати. Тому ці населені пункти, три, які я назвав, ще раз повторюю, Битків, Гвізд і Молодьків, найбільше постраждали у нас на Надвірнянщині. Звичайно, що такий населений пункт, наприклад, як мій рідний Ланчин, також були підтоплені будівлі. У нас там за річкою річка Прут, і там дуже багато потічків, які впадають в Прут, і дуже наробили лиха. Але порівняно з тим, що у цих населених пунктах це, ну, кажуть, небо і земля. Також село Саджавка постраждало і інші населені пункти, але порівняно з цими трьома селами це найгірше, ці три села. Щодо мостів? Стосовно мостів, зараз це в Молодькові і в Гвозді найбільш постраждали. А також міст, який з'єднює місто Надвірна, тобто село Пнів і село Битків, тобто селище Битків, яке з'єднюється з Надвірнянським районом через річку Бистриця. Він був зруйнований так потужно, сама обваловка моста зруйнована, так що там засипали не габаритами. Ну, треба віддати належне, що люди самі змобілізувалися і змогли за допомогою Надвірна Нафтогаз, за допомогою районної влади, районної ради, змогли це питання вирішити і зупинили більш-менш руйнацію цього моста. Але це, так, ще раз кажу, дуже мало, і тому потрібно допомоги, людям потрібні кошти для того, щоб подолати і відремонтувати хоча б частково ці мости. Маємо перший телефонний дзвінок, глядач дзвонився. Доброго вечора, будь ласка, ви в ефірі. Дивіться, дорога Кам'янна-Тихмельничан.
ну і туди нас на Тихмельницький район, на Липове, на Волгасі. Хтось з начальства колись їхав туди чи ні? Дякую, питання не зовсім чітко прозвучало. Наскільки я зрозумів, Кам'янне? Кам'янне, Тисменичани. Чи ви колись там бували, так? Як бував? Бував, неодноразово бував. У 2014 році я був головою районної державної адміністрації, не було жодного населеного пункту, де б я не приїжджав, де б не старався чимось допомогти для цих населених пунктів. У цьому році особисто для села Тисменичани, за моєго сприяння, був вирішений проект місцевого самоврядування розвитку сільського господарства, фермерства. І 300 тисяч зайде фінансування у село Тисменичани. Тому в цих населених пунктах я буваю дуже часто, і навіть як тепер як депутат обласної ради, не зважаючи навіть на те, що це не мій округ, але я стараюсь допомагати всьому Надвірнянському району. Не можу вас не запитати, оскільки ви з Надвірнянщини, з Надвірнянського району, про ситуацію з замком у селі Пнів, якщо я не помиляюся. Так, тому що останнім часом йде мова, також в засобах масової інформації є багато інформації про те, що потрібно його відновлювати, потрібно щось робити. Яка ситуація на сьогодні? Чи є вже якісь відомі такі перші кроки, які потрібно зробити? Ну, зараз виграний проект по Пнівському замку і йдуть роботи. Стараються зараз роботи в стані мають накрити замок, йдуть роботи згідно проекту місцевого самоврядування. Ну там постійно йде прибирання, постійно слідкують за тим, щоб не руйнувалося. Роботи, обволовка зроблена нормально. І зараз, до речі, в цьому році на День Незалежності будуть проводитись там фестиваль Gender Fest до Дня Незалежності. На території замку. Так, на території замку. Там будуть лицарські бої. Ну так цікаво буде. До речі, при нагоді запрошую жителів Прикарпаття відвідати цей фестиваль. Дуже цікаво буде. І я думаю, що до тих пір там вже буде набагато краще зроблено, як зараз. І я думаю, все ж таки всією спільною громадою всього Прикарпаття ми зможемо зберегти замок, цю історичну споруду для всієї України. Ще один глядач дозвонився. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Доброго здоров'я. Добрий день. Я хотів за дорогу з Мельничан на Кам'янну. А, дорога мається на увазі, дякую. Вже років 10 ніхто не радив. Іменно в Тисменичана. До речі, пане Михайло, можна так трошки ширше відповісти на це запитання, тому що ми планували згадувати, власне, дорогу, ремонт доріг так на Надвірнянщині в наступному блоці нашої розмови. У контексті цього запитання, яка ситуація, чи багато вдалося протягом останніх років відремонтувати, тому що ми згадуємо часто і про те, що дорожній фонд, тобто є кошти на ремонт доріг саме місцевого значення, так яка ситуація на сьогодні? Ну, дякую дуже за це запитання. Стосовно ремонту доріг, особисто я, як депутат Івано-Франківської обласної ради, звертався і звертаюсь завжди стосовно ремонту доріг на своєму окрузі. Ну, тут зрозуміло, де мене обирали, там звертався. Хоча відстоюю завжди позицію доріг, неодноразово, колись будучи ще активістом, ми й перекривали дороги для того, щоб можна залучити якісь кошти, щоб їх ремонтувалися. Стосовно Тисменичан, стосовно Кам'янної, пам'ятаю, ці дороги дуже, дуже проблемно там туди заїхати. Це коштів треба, в принципі, якщо б ці зробити дороги, там, я думаю, мільйонів 10-15, напевно, би і зробили цю дорогу. Але це питання більш вже йде в такому аспекті, кошти треба залучати з державного бюджету. Обласний бюджет таких коштів немає, це зрозуміло. У нас, адже бюджет розвитку області 42 мільйона, і ці кошти неможливо поділити, щоб відремонтувати. Потрібно залучати кошти з фонду, дорожнього фонду. А це потрібно залучати кошти державного бюджету. Звичайно, що при першій же нагоді, якщо б воно ці кошти поступило в область, буду відстоювати інтереси Надвірнянщини. В першу чергу, адже я депутат від Надвірнянщини, і я впевнений, що якщо воно буде, ми зможемо відстояти, щоб залучити кошти саме на цю також дорогу. Адже туди, як кажуть, прикро, ви дійсно добре кажете, що років 10, мені здається, що може і більше там нічого не робили, так би Богом забута територія. Також ще такі дороги є, як на Верхній Майдан і на Середній Майдан. Хотів би наголосити, з 91-го року нічого ніколи не робилось там. Я звертався особисто по Середньому Майдані разів 5, звертався особисто до голови обласної державної адміністрації, то, напевно, десь і в Ютубі можна знайти мої звернення. Будемо робити завтра-післязавтра. І на цього року, наступного року, але в Ісінині там, на превеликий жаль, нічого не робиться. Ну, сподіваємося, може, в перспективі якісь зрушення будуть. Ну,
така ситуація. Пане Михайле, у контексті от ремонту доріг, про те, що ми з вами говоримо, багато зараз є побажань. Так, люди побачили, що щось все ж таки робиться, дороги десь там та й відновлюються, так, будуються. Особливо проблемно в гірських районах, в тому числі на Надвірнянщині, так? Але багато мешканців, як на мене, не знають, хто володіє справжніми важелями впливу на те, щоб ремонтувати дороги. До кого звертатися і хто може допомогти в цій ситуації? Тому що звертаються, починаючи від сільського голови, закінчуючи місцевими органами влади, які не мають такого впливу, так, щоб вирішити. Розкажіть, будь ласка, саме процедуру, хто має вплив і хто може допомогти саме вирішенні цієї проблеми? Ну, в першу чергу є народний депутат України, який відповідає за свій округ. І в першу чергу треба до нього звертатися. Це його повноваження. Це його повноваження, в першу чергу, які і він має звертатися до уряду, до Кабінету міністрів, зрештою до своєї фракції, до своєї структури, від якої він балотувався в 2014 році. Тому він би мав питання це просувати для нашого району. На превеликий жаль, цей народний депутат палець об палець не зробив для нашого округу. І я думаю, восени, зараз влітку люди йому дадуть від належне своїм голосуванням. А зрештою, потрібно разом спільно з громадою збиратися і звертатися знову ж таки до Кабінету міністрів, до того ж самого народного депутата, щоб залучати ці кошти. Обласний бюджет, ще раз наголошую, не подолає це питання, бо просто тих коштів фізично немає в обласному бюджеті. Тільки уряд, тільки Верховна Рада України. Михайло, це не стосується запитання саме Надвірнянського району, але... Ну, в загальному, це у нас є, наприклад, на Прикарпатті 7 округів, так? І кожен народний депутат може цим займатися. Якщо б ми всі спільно разом 7 депутатів звернулися до уряду, я думаю, що дали би фінансування. Десь в інші місця давали, в інші не давали, але просто нечесно, коли ремонтують в одному кінці області дорогу, в другому навіть не дивляться. Ну, трошки прикро, тому що... У сусідству над Землянським районом в Долятині, якщо не помиляюся, недавно була така ситуація, що люди вже були обезсилені, так, зверталися, ніхто не відповідав на їхні запитання, вони перекривали дорогу, так? Ну, пам'ятаємо, було рік тому фактично. Так, було, так? Було. І все ж таки, яка там ситуація на сьогодні, чи вдалося допомогти таким чином? Ну, зробили там дорогу, скажімо так, кордону Надвірнянського і Косівського району. А далі все, нічого не зроблено, далі так і зупинилось. І, напевно, хтось свої апетити отримав те, що хотів отримати, апетити пройшли, і більше немає тих, хто перекриває дорогу. Були там активісти, були справжні активісти, які хотіли, аби дорога була, а були деякі такі, які працювали на замовлення. Ну, я не буду зараз говорити, на чиє замовлення, люди так, і так прекрасно розуміють, про кого я маю на увазі. Але в загальному дійшли до кордону Надвірнянського і Косівського району, і далі робота не проводиться. Угу. От така ситуація. Але зараз проїхати з Делятина до Білих Ослав – це 10-15 хвилин. Це приємно поїхати по тій дорозі. Ну, все ж таки частково вдалося. Так, так? Хоч таким методом, не зовсім цивілізованим. А це досить методи впливові. На превеликий жаль, за 28 років наша влада не навчилась працювати з громадою, з людьми, з своїм народом, так як в цивілізованому світі. Люди повинні постійно тиснути на них. Ну, я впевнений, що в нашій державі взагалі-то ми мали проходити що 2-3 роки вибори, і влада навчиться працювати з людьми. Тому що люди будуть тиснути, вони будуть розуміти, що треба діяти. Якщо ти хочеш залишитись при владі, ти мусиш діяти, бо інакше тебе викинуть. Я думаю, що зараз пройдуть вибори, через 3 роки, напевно, знову треба робити вибори, щоб влада рушила в собі оту, як кажуть, часовіцьку гнилу кров, і почне працювати з людьми. Тоді будуть результати, тоді будуть дороги, тоді будуть школи, тоді будуть садочки, тоді будуть лікарні, такі, як треба, а не буде все робитись задом наперед. Перший раз робить реформи, а потім думають, як нам зробити дорогу. Ну, яка це реформа? Ну, даруйте, що я так забіг. Але медична реформа. Вони хочуть, щоб, наприклад, одна швидка об'їздила там якийсь кут на відстані 20 кілометрів. Коли там дороги немає. Як вона там за 20 чи за 15 хвилин заїде з одного населеного пункту в другий, коли немає дороги, там бездоріжжя. Там, наприклад, з Надвірної до Бистриці, де там є, скажімо, відстань 20-25 кілометрів, треба їхати 2 години. Той хворий, напевно, просто помре, потім до того швидка доїде. А як ви ставитесь взагалі до такої ідеї, про яку вже багато говориться, про те, що насправді нічого не відбувається, маю на увазі ліквідацію державної адміністрації, так як і на обласних рівнях, так і на районних рівнях, і створення структури, яка могла б виконувати повноваження? Ну, скажімо так, ви маєте на увазі, щоб виконкоми створили? Так, так, так. Ну, це було б більш дієвіше.
У нас один час вже в Україні було таке виконавчий комітет, який керував. На початку незалежності. Так, на початку незалежності. Я вважаю, що це правильно було би. В принципі, ми десь виступаємо за це. Раніше ми виступали за це, і зараз ми виступаємо за це, щоб обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації були скорочені, щоб керували виконавчі комітети. Люди мають обирати депутатів. З числа депутатів обираємо голову виконкому і виконавчий комітет. І люди, для чого дублювати одну і ту саму роботу? Виконавчий комітет працював би не гірше від районної державної адміністрації чи обласної державної адміністрації. Це просто купа чиновників, які роблять одну і ту саму роботу, яку можуть робити ті люди, які будуть в комітеті виконавчому. Маємо ще 10 хвилин до закінчення нашої розмови, тому закликаємо глядачів, особливо які представляють Надвірнянщину і Надвірну, телефонувати і задавати запитання нашому гостеві. Ми продовжуємо і хотілося б наступний розділ програми поговорити про діяльність благодійного фонду, так, де ви є головою наглядової ради «Свобода, гідність, перемога». Знаю, що історія вже налічує декілька років саме діяльності фонду. Що вдалося зробити і взагалі такі основні напрямки діяльності? Ну, волонтерський фонд «Свобода, гідність, перемога» виникла потреба про його створення в далекому вже тепер 2014 році, адже закінчилася Революція Гідності, хоча насправді вона не закінчилась, вона ще закінчиться, вона ще буде проходити. І почалось вторгнення московитів на нашу українську землю, і почало багато хлопців наших надвірнянських пішли на війну, наших свободівців і жителів Надвірнянщини, які потребували допомоги. Потребували допомоги і хотіли того, щоб їм допомогти, бо пам'ятаємо ту ситуацію. Хлопці їхали у своїх чоботах, у своїх штанах, у спортивних штанах, у шляпанцях хатних. Ну, так було, на превеликий жаль тоді. І ми мусили це робити. І виникла потреба створити фонд, адже на перші рази їздили хто як міг. Потім почались претензії від людей. Почалися, в першу чергу, знаходились такі люди, які зловживали на цьому. Займались мародерством, обкрадали тих вояків. Люди зберуть, вони поїдуть і половину везе назад. Ми злопали одного, другого. І потім, думаємо, для того, щоб нас не звинувачили десь в якихось таких моментах, створили волонтерську організацію. І повністю дотепер вже 5 років. Кожна поїздка, ми звітуємо, повністю все, як кажуть, до копійки відзвітовано перед громадами, перед парафіями, і всі продукції, та все є, повністю звітується. І тоді люди розуміють і з нами працюють. Тому фонд працює вже 5 років, і саме люди до нас звертаються. От ми щойно сюди їхав, і знову ж дзвонять, коли ви їдете на передову. Тому 2014 рік він був створений, і основні діяння нашого фонду загалом за 5 рік нашого діяння ми залучили коштів понад 4 мільйони гривень. Тобто це вже включається автомобілі, які ми 5 автомобілів відправили на війну. Ми вдягнули батальйон, 4-й батальйон франківський, добровольчий, повністю в форму, починаючи з ніг до голови, як кажуть. Ми безліч генераторів, різні білизна спідна, термобілизна, там всякі засоби гігієни. Це повністю це на протязі 5 років ми забезпечили. А саме така була наша, даруйте таке слово, фішка, вечорниці для фронту, де ми збираємося в якомусь населеному, з одних населених пунктів, і газдані сходяться і ліплять вареники. У нас рекорд був 15 600 вареників. Ми в надвірні в 3-й школі зліпили і відправили нашим хлопцям. Це було класно, було щось з чимось. Люди залучаються, і тоді можна залучити цей ресурс для того, для поїздок. І з такої одних вечорниць ми можемо дві їздки зробити в один підрозділ, в інший підрозділ. І це дуже класно, і людей мобілізовує. Люди об'єднуються тоді, а не навпаки, роз'єднуються, як люблять нас нашими людьми зробити. Тому це об'єднює ці вечорниці, ці всі заходи, які вони нас об'єднують. Ну, загалом, якщо розібратися, наш фонд за 5 років понад 90 поїздок зробив на передову. Уявляєте, яка масова, яка потужна справа зроблена лише тільки Надвірнянським районом. Ну, вже в останні 2-3 роки долучається наша область, тому що фонд вже виріс на такий рівень, що він вже став якби обласним нашої обласної організації «Свободи». І ми вже так стараємося долучати більше людей, більшого активу. І воно виходить. Ми вже в цьому році 4 автомобіля, тобто 4 машини відправили з продуктами і великодніми харчами до наших хлопців. До речі, в Ютубі є ролики, так що запрошую переглянути, подивитися. Дійсно,
як ми діємо, як робота йде. Зараз готуємо поїздку вже чергову. Я думаю, на зелені свята будемо відправляти знову автомобіль до наших хлопців, щоб знову ж таки їм святкового щось привезти. І постійно списочок скидають нам наші хлопці, і по тому списку закриваємо будівельні матеріали, все, що потрібно. До речі, чи багато надвірнянців зараз в зоні війни? Є. Я так точно цифру не скажу. Я думаю, чоловік понад 100 служить зараз. Наших надвірнянських свободівців, зокрема моїх побратимів, зараз пішло служити четверо чоловік. І знову постане питання в першу чергу, тому що вони в першу чергу дзвонять, бо вони знають. Хтось не знає, там по сусідах дзвонять і перепитують. Ну, ми відправляємо буквально недавно, наші хлопці на Великдень як їхали, то в 12 точках їздили від різних хлопців, об'їхали. А так як їхали дві машини, то ми закрили більше як півсотні точок по самих надвірнянського району хлопців. І уявляєте, ми приїжджаємо туди, і він там чи з Биткова, там, чи з Пньова, чи з Гвозда, чи з Саджавки, і ти зустрічаєш свого земляка. Приємно з ним зустрітися, і підтримку відчуваєш просто від цієї людини, і він бачить, що він комусь потрібний. А це саме головне. Бо коли вояка відчуває, що ти потрібний своїй громаді, він тоді і себе береже, і береже свою родину, береже свого побратима і береже свою землю. Він тоді відчуває, що він потрібний своїй країні. І як ви бачите, що кажуть хлопці, змінюється ситуація на краще? Тому що ми згадували ще 2014 рік, коли ви казали, що потрібно було одягати, не було чому навіть хлопцям поїхати в зону на той час АТО. Так, яка ситуація на сьогодні? Чи змінилося? І що говорять самі хлопці про можливе припинення війни на Сході? Ну, війна припиниться тільки в одному випадку, на мою думку. Вона може припинитись по двох причинах. Але в першу чергу вона має припинитись тільки після перемоги. Інші всі моменти – це як капітуляція. Тобто, зараз ми чуємо, до речі, різні варіанти. Так, до речі, прошу звернути увагу, товариству. Зараз нам пропонують чуть на коліна стати перед Москвою. Ні в якому разі ми не повинні на це йти. Ми повинні перемагати. Хлопці хочуть перемагати. Хлопці готові до перемоги. Їм потрібна чітка команда головнокомандувача. Ну, на превеликий жаль, я бачу останнім часом якісь такі рухи негарні, але я впевнений, що вимоги до нової влади викладені чітко, червоні лінії проведені. Не дай Бог за ту червону лінію зайти, тому що буде, може навіть і гірше бути, як в 2014 році, 2014. Тому я впевнений, що здачі не буде території. Я більше чим впевнений, що здоровий глузд переможе, а хлопці хочуть перемагати. Хлопці готові до перемоги. Хлопці наші вміють воювати. Хлопці наші вміють перемагати. Я впевнений на 100%, що це буде. І ми пройдемося парадом по Арбату, по Червоній площі, це однозначно. Я впевнений більше тому. Зараз така є гарна теза пішла по Україні. Порох потрібний сухий для того, щоб зірвати Москву. А не для того, щоб тут нам розказувати всяку маячню і розказувати інші моменти. Тому вірю, що наші солдати чекають того наказу, той наказ буде, що вони переможуть цій війні. Про можливі референдуми, знову ж таки, ми чуємо зараз різні версії. Свіжі всі чекають, тому що є нові ініціативи нового президента. До кінця комусь не зрозумілі, хтось, можливо, і підтримує. Як ви ставитеся, як ви розцінюєте, аналізуєте ці всі рішення? Ставлюсь негативно. Я згадую 2015 рік. Це вже були такі спроби. Тоді, слава Богу, вдалося відстояти. Бо вони вже хотіли один раз це голосувати у Верховній Раді. Пам'ятаєте, такий закон про тимчасові території окупованого Донбасу. Пам'ятаєте, був такий закон. Тоді вдалося відстояти, але дуже великою ціною. Але я думаю, що до цього не дійде. Все ж таки здоровий глузд переможе у нової влади, яка тепер прийшла. Це дуже великий мінус, тому що це як перші кроки до капітуляції України. Це все робиться на руку того кремлівського керівника. І я думаю, що це буде дуже зле, якщо ці референдуми почнуться, бо вони знають, як це робити, і в будь-якому випадку вони зроблять так, щоб люди не зрозуміють, як вони будуть голосувати. І зрозуміло, як колись ще Сталін казав, не головне, хто як голосують, головне, як рахують. І вони так порахують, як треба. Тому в якому разі це не можна допустити. Ми маємо всіма методами зробити це так, щоб до цього не допустити. Ну, інші варіанти теж говорили про введення миротворців, так, щоб розмежувати лінії вогню. Як ви ставитеся до цього взагалі? І які варіанти пропонуєте, на вашу думку, які були прийняті? Ми пропонуємо, ми взагалі-то нещодавно були вибори президента України. І наш кандидат від об'єднаних сил націоналістів Руслан Кошулинський говорив 4 методи, як звільнити українську державу. Тобто, в першу чергу, розбудова українського війська.
розбудова українського війська, яке повинно за років 2-3 дійти до того рівня, яке саме звільнять українську територію. А як це зробити? Значить, це знищення олігархії. Потрібно у Верховній Раді прийняти антиолігархічний пакет державних перетворень, де чітко вказано, як усунути від влади олігархів. Олігархи мають бути усунені від влади, тобто має бути скасована монополія, мають бути повернені кошти з офшорів, мають бути вони усунені в першу чергу від керівництва в країні. Якщо будуть усунені олігархи від керівництва в країні, автоматично запрацює нормально економіка в державі, автоматично нормально буде розвиватися українська армія. А то все, що робиться, частина тих коштів, які зароблені українською економікою, йдуть кому? Ахметову, Коломойському, Пінчуку, Фіртушу і іншим. Вони на цьому заробляють. А заробляти на українському війську неможливо і на українській економіці. Тобто усунення олігархів від влади – це чи не найважливіший аспект перемоги у війні. Тобто, я думаю, що зрозуміли всі, докорінне очищення України від олігархів, тоді це є запорука перемоги у московсько-українській війні. Ще маємо декілька хвилин до завершення ефіру, тож пропонуємо глядачам ще зробити один телефонний дзвінок нашому гостю і поставити запитання. Продовжимо про діяльність фонду. Так, ви говорите про такі волонтерські моменти діяльності, саме допомоги воїнам на Сході, так? Можливо, інші ініціативи, які вдавалося реалізовувати, зокрема, на Надвірнянщині? Ну, ще була ініціатива така гарна. Це, скажімо, у нас ми проводили, у мене в рідному Ланчині, ми так само пробували залучити якийсь новий креатив, то ми проводили гаївки. Молодь збиралась, співали гаївки, і також ми залучали людей для того, щоб люди сходились і зносили допомогу нашим воякам. Тоді також нам вдалося зібрати велику допомогу, і ми два автомобілі відправили харчів, допомоги всякої різного типу для наших людей. Саме головне те, що ми можемо різними цими креативними заходами, ми залучаємо людей, і люди починають розуміти, що в державі дійсно йде війна. Діти починають розуміти. От дуже багато зараз є таких моментів, що молодь, та яка в 13-14 році, ми ще були, скажімо, тоді їм було 13 років, 14 років, зараз вони підросли, стали дорослими, і є категорія цих дітей, які навіть не знають, що в державі йде війна. Роблячи такі креативні заходи, ми їх запрошуємо, і вони починають, їм відкриваються очі. І саме більше таких креативних заходів ми будемо проводити, і зараз ми в майбутньому плануємо проводити, щоб саме цих дітей повернути в українське середовище, в український, кажуть, той наш спільний кораблик, який ми будуємо роками, і щоб він, той кораблик, був дійсно незалежний, щоб вони розуміли, що вони живуть тут, на українській землі, що вони не мають бути потенційними якимись зрадниками, вони мають розуміти, хто вони насправді є. Тому ці діяння нашого фонду навіть, то це так само є запорука того, щоб тих дітей повернути в українське середовище. Адже батьки за кордоном роками. Живуть з бабом, з дідом. До речі, багато на Надвірнянщині таких сімей? Та в мене в Ланчині майже 3000 людей за кордоном. В Антверпені, місто в Бельгії, понад 3000, напевно. 30 бусів-перевізників фактично щотижня їздять туди-назад. Виявляєте, скільки народу там? Інвестиції залучають. Це дуже добре. Кошти, до речі, ми про те говорили. Кошти, які наші заробітчани привозять з-за кордону, ми пропонуємо вважати інвестиціями тут, на українській землі. А для чого? Для того, щоб люди, які приїжджають з-за кордону, вони будуть вкладати кошти. І вони мали би бути, згідно нашого законодавства, яке би мало бути прийняте, тобто це антиолігархічний пакет перетворень, що я раніше говорив. Вони мали би вважатися інвестиціями. Чому? Тому що вони будуть звільнені від оподаткування. І люди повинні повертатися. Ті батьки до цих дітей повинні повернутися сюди. І це було би дуже важливо. Тому я так і не договорив, даруйте. Важливо що? Щоб баба з дідом, яка лишається з цією дитиною, щоб вона йому не давала 50 євро, і він йшов, був чемний, в кабаку цілу ніч сидів, аби лише був вдома, аби не порушував там дисципліну чи що. Але їх залучати треба до діяння такого фонду. Їх залучати треба до якихось заходів, скажімо, проукраїнських, патріотичних налаштованих, залучення їх до бібліотек, до читальних залів, щоб вони читали, вчили ту історію. І для цього потрібно такі заходи проводити, які проводить навіть наш фонд. Михайло, дякую за розмову. Сподіваюся, що було глядачам цікаво і пізнавально послухати нашу бесіду. Нагадаю, що ми спілкувалися з Михайлом Іваношком, депутатом Івано-Франківської обласної ради, заступником голови депутатської комісії з питань діяльності етики та регламенту, також головою наглядової ради благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». Зараз передаємо естафету інформаційній програмі «Вісті». Ми з вами побачимося о 19:15. І в цій студії підсумовуватимо сезон
Івано-Франківського футбольного клубу «Прикарпаття». Тож приєднуйтеся до нашого ефіру, телефонуйте, побачимося.